Максим питає. Стіна в півтори червоної цегли. На фасад силикатна півцегли. Без проміжку, з розшивкою, декор на вікнах, кутах, під стріхою. Як утеплювати? Чим? Товщина? На що клеїти? Демонтаж декору потрібен. Демонтаж силікату. Ну, дивіться, силікат, він такий... вріднючий, що до нього не все пристає, тобто дуже погана ад'гезія. Ось, але сучасні клея з великою кількістю полімерів мають високу ад'гезію, тому можна, в принципі, погрунтувати і застосовувати. Але все ж таки я би вам рекомендував, Максим, проконсультуватися з виробником тієї системи, котру ви обираєте. Зрозуміло, обов'язково, щоб їхня система підходила для силікатної цегли. І все, і можете застосовувати. Такі стіни зустрічаються дуже часто. І тут же треба дивитися, наскільки ви розраховуєте вкладати гроші в цей будинок. Тому що всі принципи утеплення, котрі я розповідаю, вам потрібно їх виконувати, виконувати. Але дивіться, коли в нас, наприклад, якісь старі будівлі, котрі мають якийсь там декор, ну, раніше ж як робили, прикрашали будинки так, як могли, то дуже часто там або куточком клали цеглинку, або пілястри робили. Ось так. Незручно. Не все падає. Так. Чорт, резинка ж не робить, не працює чомусь. Не дуже точно намалював, але так, щоб було зрозуміло. Тобто, коли в нас на фасаді є якісь частинки, котрі виступають, тут є два підходи. Підход номер один. Все це збивати. Але дуже часто вони викладаються в пів цеглинки, і якщо ви будете їх збивати, ви дуже сильно будете порушувати саму кладку. Тому ви можете зробити трішки по-інакшому. Між цими елементами ви можете вклеїти пінопласт на ту товщину, котру мають ці виступи. Зрозуміло? І виходить так. Якщо ми подивимось зверху на цю стіночку, то ми побачимо наступне. Це наш кут пілястра, наприклад, виступаюча частина. А тут в нас виступає вікно. От ми дивимось зверху. То утеплювач... ми вклеїмо ось так. Ось так. По коштах. Це невеликі витрати. І вони будуть десь змірімі з тим, що ви будете болгарку нарізати цю цеглинку і збивати. Так, тут ще плюс матеріал. Але все ж таки, коли ви потім зробите загальне утеплення будинку, він у вас буде просто тепліше. Тобто от в цьому місці тепло буде виходити менше. Вона буде тепліше і виконати це гаразд простіше. Ось тому я дуже вам рекомендую просто використовувати такий підхід. Нарізати пінопласт можна любої товщини, котра вам потрібна. Для цього треба LAR, це трансформатор, котрий регулює напругу, і вольфрамова проволока з пружиною. Все. Ну, пошукайте в інтернеті, як різати пінопласт вольфрамовою проволокою. Ви знайдете. Тобто це можна виставити і навіть там перерізати там 25-35, якщо вам це потрібно, такі розміри. Ось, ну, але ще варіант використовувати більше клею, щоб компенсувати
ці 5 мм, котрі там вам потрібно компенсувати. І такий підхід може бути. Але все ж таки, на мій погляд, краще не збивати, щоб не повредити цю цегляну кладку, а доклеїти утеплювач в ці місця. Гарно я малюю. Якщо я гарно малюю, ставте мені лайк, бо я стараюсь.